Біля одного з мостів міста після ремонтних робіт залишили розритою яму. Через унеможливлення проходу люди були змушені встановити переправу самостійно. Містком тут служать старі двері. Тож як мукачівцям рухатися по такій переправі? Біля одного з мукачівських мостів люди ходять з опущеними головами, адже бояться втрапити до ями. Розритий канал, що лишився після ремонтних робіт, досі не закопали. Жителі обурені, адже бояться травмуватися. Що тут говорити? Тут як порили весну, а тепер ще не зарили. Не знав, як вони роблять. Що тут, тепер ще видно, що то є. А ночі не видно, то можна і провалитися. То таке опасно. Не знаю, чому так. Там півроку стояло, що на тій вулиці, і тепер тут. Мукачівці лише здогадуються, чому про облаштування тротуару не дбають, адже цю проблему неможливо не помітити. Так незручно, хто знає, що вони там роблять. Казали, будуть проводити високовольтну лінію, кабель будуть класти. Так я не чула, я не знаю. Найгірше те, що цим шляхом ходять і діти. Незручно ходити і небезпечно, діти можуть впасти і поранитись. Закопати яму потрібно негайно, але коли це буде зроблено, невідомо. Ймовірно, лише тоді, коли трапиться трагічний випадок. Та щоб уникнути жахливих наслідків, діяти варто негайно.